про стан справ в зоні відповідальності військ оперативного командування «Північ», які виконують завдання в рамках антитерористичної операції на сході України, та щотижневих брифінгів про хід четвертого етапу часткової мобілізації. Розпочинаємо. Обстановка в зоні відповідальності військ оперативного командування «Північ» залишається складною. Противник не відмовляється від рейдових штурмових дій та обстрілів позицій сил сектору вздовж Бахмутського шляху. Противник використовує тактику ведення турбуючого вогню з метою сковування сил сектору, недопущення перекидання резервів на інші напрямки та виснаження підрозділів. Продовжує постачання боєприпасів, матеріально-технічних засобів, озброєння та військової техніки для забезпечення діяльності угрупування противника. Бойовики здійснюють обстріли позицій сил АТО, застосовуючи різні види зброї, зокрема і реактивні системи залпового вогню, уздовж всієї лінії розмежування. Удари наносяться по жилих кварталах та об'єктах інфраструктури з метою звинувачення та дискредитації сил АТО. Відзначається, що основні зусилля противник спрямовує на Дебальцевському напрямку. Очікується активізація дій бойовиків на ділянках Станично-Луганських, Щастя, Трьохізбьонка, Кримських. За минулу добу бойовики здійснили 23 обстріли позицій військ оперативного командування «Північ». Зокрема, незаконні збройні формування двічі обстріляли із ствольної артилерії і мінометів Станично-Луганські, один раз із реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та 6 разів із стрілецької зброї і гранатометів. Місто Щастя тричі накривало з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та двічі зі ствольної артилерії та мінометів. Також під обстріли із різних зразків зброї потрапили населені пункти Передільське, Петрівка, Ольхове, Верхня Вільхова, Крякіня. Наші артилерійські підрозділи сектору у свою чергу виконали 25 вогневих завдань. Завдяки веденню артилерійськими підрозділами контрбатарейної боротьби упереджувального вогню була знижена до мінімуму ефективність вогневого ураження бойовиками наших позицій та недопущення висування противника на передові позиції. Орієнтовно втрати противника складу – 2 одиниці бронетехніки. Так, в районі населеного пункту Сміли знищено танк бойовиків, а поблизу населеного пункту Жовте уражено бойову машину піхоти. Втрати живої сили незаконних збройних формувань на даний час уточнюються. Інформації щодо втрат серед наших земляків за минулу добу на сході України немає.